Ось ці кольори я показую, в принципі, все життя людське. Ну, те, що бачу я, те, що бачила і те, що бачу. Розділи за своєю тематикою різні. Це і дитинство, це і наша мова, це і батьки, це і любов, і наше сьогодення, і тема війни, і тема миру, і тема зради, і тема пробачення, і є тема присвячена людям, які роблять цей світ кращим.